Я думав, я за ці 3 дні з розуму зійду, або посивію, або взагалі лисий стану, як більшість автопригонщиків. Бо ми купили саму дорогу машину. Мені здається, простіше 2 було таких в Україні за ці гроші купити, чим їхати в ту саму Німеччину, витрачати гроші на квитки, брати в оренду машину, спати в отелях, хоча можна поспати нормально в машині. Нічого в цьому страшного немає. Ну, коротше, капець, зараз буду показувати, будете дивитися. Що такого? Пасата B8 ми купили в Німеччині за цілі 12600 євро. Ви уявляєте таку вартість? В Україні, повторюсь ще раз, можна 2 купити за ці гроші, вже розмитнені, вже поставлені на облік, з пробігами менше там 150 тисяч. Уявляєте, які за ці гроші пробіг ми пригнали? Я клієнтові казав, ну ти взагалі нормальний, ти взагалі думаєш, що ти робиш. Машина з Німеччини з пробігом 169 тисяч кілометрів. Хай там хто не розказує про ті автобанні пробіги, машина працювала, машина ганяла. І тим більше цю машину ганяли і убивали на автобанах Німеччини, бо в неї двигун на 190 коней. Карл, 190 коней. І оця грьобана дешева ДСГ, яка ламається, яка вже на 100 тисячах, її просто викидати треба. Клієнт, ну чим він думає? Я, коротше, не знаю. Нас дуже багато, я бачу по Ютубу, таких людей, які приганяють собі такі дорогі машини з отакенними пробігами. Сервісна книжка, сервісна історія. Ось знаємо ми, як ті сервісні книжки підробляються. Каже, тут всі сервіси вона проходила. Вона їх проходила, але Карл, 30 тисяч сервісний інтервал по заміні масла. Та там всередині в двигуною вже не поршня, там якісь уже палички одні пооставались. Там вже той колінувал, як ниточка тоненький. За ці 168 тисяч пробігів, господи, да його вже викидати можна, вже ту машину, вона вже стерта до даху майже. У нас тут, типу, є велика навігація, але люди, що вам важко взяти просто карту в руки і їхати по карті, або тут в Європі взагалі куча знаків, тут не заблудишся навіть, якщо ти сліпий будеш тут їхати, можна по дорогам. На що та навігація, блін, ця опція нова коштує десь 2,5 чи 3 тисячі євро з салону, вона цю машину просто удорожчала в рази, якби не вона, було б все нормально, поставили б тут якусь заглушку чи решетку, їздили б люди, магнітолу б собі двохдінову китайську вставили за 100 доларів, і все, щастя. Клімат той самий двохзонний. Ну невже вам важко що взяти, покрутити, виставити собі той, наскільки вентилятор дує, щоб комфортно було? Ні, треба, щоб виставлялась температура, щоб дуло кожному окремо. Ще й навіть із заднім пасажиром можна відрегулювати. Жопу, щоб ще гріло, є підігрівачі 2. Ну це капець, взяли собі, поклали якусь овчину під жопу, щоб нічого там не замерзло, щоб нічого не простудило. І катайтесь собі, нічого з вами не станеться. Ні, платять отакі чортові гроші, я не знаю за що. А ще вона може розпізнавати дорожні знаки. Ну це капець, це можна взагалі в телефоні сидіти весь час. Якщо ти їдеш, не дивишся, ти бачиш ті знаки, ти що не можеш їх запам'ятати? На що воно тобі потрібна, та камера? Коли її заляпало на стеклі чимсь, вона вже відключається, в тебе помилка тут вискакує. Навіщо нервувати зайвий час, коли їдеш в далеку дорогу, колись може щось тебе поламатися, от такої банальної птичка сирнула посеред стекла і все, в тебе пів машини відключилося, считай. Є ще тут якась функція App Connect, коли підключаєш телефон, в тебе половина сюди та сама навігація чи музика виводиться, і ти можеш не брати в руки телефон, наче їхати, не відволікатись від дороги. Ну це капець, ну у нас половина, якщо навіть не більшість, коли їде, в телефоні втикають. На що воно потрібно? Ну я не знаю, коротше. Коротше, ззаді радує ще хоч одна штука, це що можна сюди, от є розетка, звичайно 220 вольт, можна хоч чайник чи утюг підключити, коли десь поїхав в далеку відпустку чи ще чимось, що можна хоч чимось відрадити себе. Оці фари ксенонові, дивіться, в кожній фарі по 4 лінзи. Ви уявляєте, що буде, коли хоч одна лампочка відвалиться? Це бери, продавай почку і все, щоб просто полагодити одну фару. Ну капець, ну я не знаю, ну чим люди... Колеса, ви гляньте на ці катки. Ви уявляєте, як буде їздити по українським ямам на цих катках? Да, гарно виглядає, да, він все дуже класно їде, рулиться, все класно. Але в Німеччині або в Польщі на автобанах. В Україні вони будуть квадратні одразу після кордону. Чесно кажучи, я б вже краще поставив ті колеса, що нам віддали з цією машиною. Там 17, здається, оригінальні, фольксвагенівські. Оце єдине, що хоч радує нас в цій покупці, хоч колеса безплатно дали. Все за гроші в тій Німеччині. Все, страховку за гроші, номера за гроші. Машину за такі страшні гроші купуєш. Того вже безнадійний автомобіль, це те, що на ньому немає жодного лакованого або фарбованого елемента. Я все потикав тим щиноміром, все в рідній фармі. Але й тут скотиняка якась вмочила свою лапу. Зробила отаку подряпину по автомобілю.
Ви уявляєте, нам на цій машині продавець не вступив ані євро абсолютно при такій вартості, при тому, що машині скоро треба робити сервіси, він нас дерб майже до ниточки, майже додому, ледве доїжджаємо на солярку і ледве грошей вистачає. І до нього, коротше, давай торгуватися, там знайшли щось, там ще щось, кажу, пробіг просто вже кінський, його викидати цю машину треба, а ти за неї ще гроші хочеш. А він каже, так чекайте, ну тут хайлайн, придумав, бляха, якусь підпис, якийсь хайлайн і дере за це гроші, що в ньому такого? А ще саме, знаєте, що саме страшне? Так це розмитнення. За цю машину ми вже заплатили, ще не доїхавши до України, ми цим можновладцям, коли вже вони нажируться, ми їм заплатили вже більше 4000 євро. Це капець, я просто в шоці. В Україні немає ні доріг, немає ні медицини, ні навчання, ні освіти ніякої немає. Вони все жруть і жруть, коли вони вже нажируться. Скільки їм можна платити, народ? Це капець, розмитнення має бути безкоштовним. Машини взагалі мають просто дарувати при народженні людини. Ну я не знаю, як ми досі живемо в цій країні. Але розмитнення, вартість машини, це ще ладно. Ви взагалі знаєте, скільки коштує обслуговувати таку машину в Україні? Вона вас обдере просто до ниточки, бо вона вже набігала кучу кілометрів, вона вже майже стерта, в неї все почнеться сипатись, тільки вона переїде через кордон в Україну. Все, це таке, считай, можна одразу викидати, як тільки заїхав в Україну. Коротше, з клієнтом і взагалі з нашими людьми з України, ну, реально щось не так. Купують дорогі машини, купують машини з нереально здоровими пробігами, платять те чортове розмитнення. Я не знаю, де вони, по-перше, гроші на це беруть. Це мають відповідні органи в цьому розбиратися. За цю машину, нагадаю, ми віддали 12600 євро. Я ще добре, хоч клієнта в нього не вистачило на задаток брутто-нето. Я його хоч на 100 євро нагрів та лишив свої гроші там за цю машину. Поїду ще пізніше трішки заберу. Але ну це капець. Коротше, друзі, я думаю, ви зрозуміли, що це був стьоп. Якщо вам подобається відео в такому форматі, формат вичитаний з коментарів, які я частіше за все зустрічаю до своїх відео, витягнуто все наболівше із душі, все, що можна сказав. Якщо вам відео сподобалось, лайк. Якщо вам щось не сподобалось, у вас інша думка, будь ласка, залишайте її в коментарях, підписуйтесь на канал. По автомобілеві, якщо будуть якісь доплата від митниці, якщо будуть якісь додаткові витрати, та і взагалі вся ціна купівлі в Німеччині, я сказав, ціна, скільки клієнтові вийдеться цей автомобіль в Україні, я напишу в самому низу. Також внизу в описі до відео будуть повністю розписані всі опції, вся комплектація автомобіля, досить таки непростого, компромісного, хоч і хайлайн, але він не дуже такий запакований. Але невеликий пробіг відносно і досить гарна ціна для такої машини. Для такого саме головне року, 16-й рік. Митниця за 16-й рік нас взує, просто людина, не знаю, краще повіситися, чим платити те мито. Всім до побачення, дякую.